Не бережеш ти себе, Юрію Венедиктовичу, все про країну думаєш. Так кепкували у відомій гумористичній програмі з чиновників, які не дуже занепокоєні майбутнім країни. Наші нардепи теж себе не бережуть. Чим вони займаються у сесійній залі під час розгляду важливих законопроєктів? Дивіться. Ви думаєте, що вони працюють? Вони і самі б хотіли, аби ви так думали. Та чим насправді займаються народні обранці у сесійній залі? Багато фотографуються, теревенять і вирішують ті питання, які їм важливі. От, наприклад, член депутатської групи «За майбутнє» Петро Юрчишин. Сьогодні нас підтримують всі верстви населення. Журналісти зафіксували, як під час розгляду ситуації з коронавірусом у сесійній залі народний обранець переймався геть іншим. Просто вибирав собі машину. На фото чітко видно, як Петро Юрчишин розглядає в телефоні автомобіль Range Rover. Нардеп повністю зайнятий цим питанням. Але от що найцікавіше. Схоже, нардеп зупинив свій вибір на новесенькій моделі Range Rover 2022 року, яка от-от надійде в продаж. Ціна такої автівки стартує від 130 тисяч доларів. А це вже інші депутати. Вони зайняті квитками на футбольний матч «Динамо-Барселона». На знімках помітно, як народні обранці фотографують свої запрошення на футбол, які отримали безкоштовно. Серед них фракція «Слуга народу», члени депутатської групи «Довіра». На марш зібрався і народний депутат від групи «Довіра» Сергій Вельможний. А от позафракційну депутатку Оксану Савчук не турбують ані автомобілі, ані футбол. І тим паче коронавірус. Депутатка спантеличена через фільм про геїв. Так, вам не почулось. Савчук схвилювала новина про виділені державою 20 мільйонів гривень на зйомки ЛГБТ-стрічки «Мій юний принц». У чаті своєї партії Савчук активно обговорює можливу реакцію. І поки інші працюють над бюджетом і коронавірусом, депутатка роздає завдання своїй помічниці. Ольга, порадьтеся з Пилипом про нашу реакцію, чи це правда? З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у всіх резонансніші події в буднях тільки на 2+2.